Так, всім привіт! На зв'язку Денис Дружній. Я був сьогодні у магазині. І дивіться, що я там побачив. Я, коротше, побачив знову Моршинську. Ну, думаю, ну, знову, напевно, може бути на Михайлова. Але прочитав, що пише там цей, писало щось там соку є, що, типа, солодкий напій, сік зі смаком грейпфрута. І думаю, ну, була не була, би взяв би, знаєте, попробувати. Але там писало 5% чи 10% соку. То значить, що... В більшості знову, напевно, вода. Ха. Ну, коротше, я взяв той сік, Моршинська, на касу підходжу. Пацан пробиває і не пробиває, бо того, що товар, каже, щойно завезений. І не пробиває, бо не в товар, типу, та, новий товар. І, типа, за пару годин вже, напевно, вже зараз можна купити. Ну, може, завтра плюс-мінус, чи післязавтра. Але там, напевно, я думаю, що може знову бути на Махалово лохотрон, бо, типа, що не буде сік, а буде імітація соку. Тобто, якщо там пишуть тільки 10% соку, то значить, чи скільки там, чи 50. Ну, виходить, що в більшості просто вода і чуть-чуть, така, дуже трошки соку. Тому такі справи, тому я вже взяв, потім знайшов дешевший такий йогурт, називається Радамо. Лісові ягоди, попробуємо, так? Тому поїхали, народ, заставочка цього відео. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ну, точніше, Денис Дружній, може, і пробує, не реагує. Добре. На йогурт, лісові ягоди, лактоум, збагачений пробіотиками. Ну, коротше, йогурт, лісові ягоди від... Радимо! Добре, що радите. Хочу подивитися, чи ми це знімали. Ну, вже все рівно, я вже почав зйомку, то вже знімаємо зараз. Я думаю, що цей йогурт не їв, цей смак. Ну, зараз подивимося. Давайте спочатку коментар. Дивіться, опублікував я контент за 15 тобто березня, багато вийшло, і вийшов цей ролик за 15 березня. Це зефір, вацак, білоржа. Але ви тут ще нічого не написали? А, я ще маю прев'юшку сюди поставити. Ну, знаєте, ще би вийшов тоді, то, блін, обідно. Ну, просрали 15 березня. Що є, то є, добре. Вже назад час не вернеш, так сталося. Ну, мусите мене пробачити. Все, поїхали читати. Так, ага, пішли коментарі. А ну, скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ого! 14 коментарів. Ну, я скільки просив вчора? 10? Молодці. Все-таки послухали. Дякую. Хоч там більшості один користувач найбільше писав. Ну, і за це дякую. За це молодці, що хоч хтось проявляє і більше пише, аби хоч зробити актив більший під відео. Дуже дякую. Поїхали. Смузі Ченел. Деніс, пам'ятаєш, ти розказував за свого кота Атоса? Пам'ятаю. Який пропав у тебе, а можеш у новому відео його показати, як він виглядав. Дивіться, я під цей коментар знімав шорт. Але знову херня сталася, ви знаєте, цей придурочний фон не знімає. Мамин теж шорти галімо знімає. Коротше, я не знаю. І от я вже не хочу просто, знаєте, це бити, це все, це до сраки мені вже це достало. І, ну тільки зробили ту пляму, пам'ятаєте, що текло, що у тата було, що ми читали, що тут була... Пляма це, ви пам'ятаєте на відео. І зробили, я зараз далі ударив, ти далі пляма. Та пішов до сраки. Та я не знаю, чи я, коротше, йому це відповім на то питання. Я мушу це окремий шорт зняти і на цей коментар відповісти. Тому ми його пропускаємо. Десь я знімлю, сьогодні знімлю, десь запланую. Коротше, вийде, дізнаєшся. Розі Гудзум, very nice, I like chocolate. І тобі лайк, можна навіть перекласти. Дуже приємно, люблю шоколад, молодець. Сантьяго Гаель, я додивився до цього, дякую, що дали знати. Бо я вас... Вже хоч якось спробую, бо ви лише написали. Джек Норріс, я теж замітив, що мілки давно не було, тому давай. Думав, завтра. Давайте завтра так. Завтра мілка, бо я видів, сьогодні в магазині було. Мілка і дайрам. І він недорогий той дайрам з мілкою, до 30 гривень. Тобто я завтра для вас беру на ізі. Та. Десь 20 чимось гривень. А вже цей вам? Той вам. Післязавтра, 17-го, той вам. Травня. Я... Щось голова зовсім не варить. Я куплю Моршинську грейпфрути. Та. Алоне Паріж, я додивлюсь твої відео до кінця. Просто мені деколи лінь тобі щось писати. Ага, я додивлюсь твої відео до кінця. Просто мені деколи лінь тобі щось писати, і тому я просто дивлюсь тебе без коментаря. А, ну ти про... Знаєш, я тобі признаюся теж, як дивлюся якісь авторів, я взагалі нікому нічого не коментую. Тому я лише їх дивлюся, плюс-мінус сподобалось, лайк, ну і підпишусь на їх канал. Тобто я такий самий, як і ви. Просто глядач, просто підписочка, просто лайк. Ну добре, якщо ви мене просто дивитесь і не хочете коментувати. Лінь вам. Давайте просто лайк, але то я розумію, Ютуб може списати. Ну, тоді хизи. Лоло Трек, мені сподобались горішки. Ну, мені теж нічого. У мене дощі, ага. Бачите, у когось ще й гірше. Я написав, як у вас погода, у когось дощі, ясно. Сантьяго Гел, мені твої відео не скучні. О, дуже дякую.
Я би навіть закріпив. Давайте закріпимо, бо не скучні. А це дуже важливо. Закріпимо. Екатерина Чернишова. Я думала, хоча б Україна займе второе місце. Но, к сожалению, нет. Ну, і так неплохо. Ну так, хотілося б перше, але не може бути 2 роки підряд, розумієте? Дайте шанс іншим країнам, які ще не вигравали. Ну, типу, щось, типу, то. Просто нам зараз як-ніяк потрібна допомога. Тому такі справи. Сантьяго Ген, ні, ми дуже небайдужі. А, до моїх відео, дякую. А чо, я не хочу відповідати. Що ти глючиш, курва? Так, я привітав свою маму. Молодець, я теж. Лоло Трек, а ти чекни Євробачення 2К23 і розкажеш, як тобі. Я ще не чекав, я десь подивлюся. Буду мати час, я подивлюся. Ні, в этом году теж неплохая пісня до України. Ти не слушав, а вже говориш, от пойди послухай, потім уже говорим. Ну, я з тобою погоджуюсь. Того, що я дійсно ще не дивився це відео. Я не можу нічого казати. Просто, розумієте, я сужу по логіці. Якщо перше, ну просто якщо калиш дуже такий. Я знаю, що в більшості зіграло то, що війна і вони нас підтримали. Але розумієте, тут ще грає то, що ще яка настільки пісня. Якщо пісня реально настільки сильна духом і цим всім матеріальними цінностями, тоді її ще більше люблять і ще більше за неї голосують і дають перше місце. А якщо пісня, ну, така би була собі, рахувалася пісня від України, то, розумієте, звісно, не поставлять її в кінці самим останнім, бо вони зараз дуже велику підтримку Україні виділяють, але, тіпа, як вам сказати, що, тіпа, першим уже теж не поставлю. Так. Алона Паріж, це що ти знаєш, це просто контент на камеру, це що ти знімаєш, це просто контент на камеру, як ти їж, говориш, тобто лайфстайл. Ну, лайфстайл, та. Життя, стайл, стиль життя, та. Стиль життя у мене такий. Та, я знімаю свій стиль життя. Поїхали. Коротше, завтра ми їдемо знову по справах у Івано-Франківськ, Станіслав, хто не знає, колись було. І що? Тоді я знімав для вас щось? Чи... А, ні, бо ми не були на соці, точно. 100-метрівці ми не були. А, тому я контент нічого не зняв. А, я зняв тоді в цій, як то, великій кишені. Та... Ну, вийде, щось буде, якщо поїде. Не вийде, то не вийде. Такі справи. Добре, радимо йогурт лісові ягоди. Давай, дивіться, тут пише. Подбай про імунітет. Візьми користь 6 видів дружніх пробіотиків для гарного самопочуття. Тут пише щось зелене, стакан і... Коротше, не читаємо, а п'ємо. Поїхали. Ще розказую. Був стоматолога. Йой, вони зараз, я вже до останнього тримався. Я вже не годен був в тому кріслі. Це мені здається ще більше, ніж того разу вони мене. І знаєте що? Ще не кінець. Ще я маю післязавтра йти. Вони вже хоч добре зробили завтра перерв. Ага, от чого вони зробили перерв, бо завтра ми в Франківськ їдемо, ясно. Хоч завтра буде перерва, мені відпочую. І післязавтра знову лікую. Або 9, або 4 година. Там у мене ще зйомка на 4 годину. Ліпше вже 9. Не знаю, коротше. Все це дуже заплутано, але це є життя. Це не лікувалося, щоб я вам чесно признався, 6 років назад це останній раз там вже і лікувалося. Де я зараз і лікуюся. Тому за 6 років я там не був. Тепер пройшло 6 років, тепер лікуюся. Такі справи. Поїхали. Не знаю. Треба лишити і батькам цей йогурт. Не бути жадяною, скупердяєм. Правда? Погодьтесь в коментарях. Ну, поставимо 9 балів. Класно. Давно йогурта, до речі, помітив не було. А, ні, був. Я пам'ятаю ще коли. 9 березня, якраз в той самий день. Ну, не в той самий. Коротше, 8-го вийшов ролик. Березня, але 8-го я розбив свій телефон. Ну, типа, так. А 9-го вже йогурт, вам пояснюю, говорю, так. Тобто ви вже дізналися на наступний день, так. Якраз коли ми їли останній раз йогурт. То був Данісімо з кульками, що, до речі, мені не особо сподобалось. Якимось кефіром видавало, так. Зараз набагато смачніше. Я розумію, що ви зараз, може, там багато пишуть, що скучний твій контент, ти просто їж, ти просто п'єш, але коли розказуєш комусь цікаво, комусь ще пишуть, що й нудно. Але потерпіть. Потерпіть. Я думаю, 14-го ми виїхали, вийдемо, значить, 15 червня, друзі, ми будемо за кордоном. І що? І буде вже чекати вас реально годний контент. Ну, відео, звичайно, буде більше, мабуть, бо тут треба вже все викладати. Тут треба дуже багато викладати. Хей, якраз 15 червня будемо там. Через місяць. Уже, бо 14-го вийдемо, через місяць вже там. Ще одне 15 число можна багато познімати. Значить, я сьогодні нічого вже більше не знімаю, крім цього відео. А 15 червня якраз Болгарію і знімлю. І круглих теж познімаю. Ну, коротше, чекайте годний реальний контент. Це реально показати країни, це буде цікаво.
Це буде цікаво. Як не цікаво? Називається «Прийшов час», ну, через місяць. Віддячте вам, друзі, за 17 тисяч підписників своїм крутим контентом у Болгарії. Все, ви заслужили. Преміум, о, чому? Бо там ще в мене ще писали, що питалися, а чому ти робиш, типа, безплатний преміум контент Денис Френдлі, якщо... якщо ти це, чекай, що він там написали? Якщо він безплатний, та, і ти за то нічого не будеш мати. Тому що ви... Я просто вам хочу подякувати за те, що ви на мене цей весь час так багато попідписувались, і дарю вам безплатний преміум контент. Все від Дениса Дружнього. Ну, типу, від Дениса Дружнього вам контент. 9 балів. Сьогодні, до речі, без окулярів, бо вже, думаю, стіну. Так, я щось цього багато пити і не збираюсь. Давайте налиємо, щоб ми знали. Давайте, може, ще один стаканчик і буде, чи що? Як ви скажете, панове? Бо я ще маю на YouTube шорт знімати. Тут що, в принципі, є добра. Ну, чекайте, а треба... О, в нас ще є тут стаканчик, дивіться. А це такий старенький, я... Ні, я візьму інший. Я, коротше, прикол розкажу. Типа мама каже, йди нарви петрушки, але не з коренем. А мені, як назло, причулося слово «з коренем». І я вирвав, коротше, з коренем. Ну, такий прикол. Такий. Це називається, коли тобі мама каже то, що вона каже, а тобі... А виходить, що твої вуха над тобою рофлять і видають тобі зовсім... Та ні, це вже мої фантазії. Так. Що тут у нас ще буде, ну? Ще багато пити на YouTube, щоб не збираюся. Так, скільки тут? О, їм не ба... Я просто розілью, щоб... Ну, давайте ж візьмемо той стакан, щоб знати situation. Це було некультурно, не по-джентльменськи, до речі. І це дуже. Тобто, ось так виходить. Значить, що ми з цим добром робимо, та? Давайте подивимося. Значить, тут так, тут так, тут так. Це ми можемо допивати, це, значить, ми можемо поділити. Насипати їм, та? Стаканчик, хай буде, та? І в результаті можемо тільки це випити. Або ні, або так. Я запутався. Коротше, трошки з цим ще змішаю, це ще трошки не все будемо допивати зараз на відео, і це. Я хочу просто їм стаканчик лишити, нехай вип'ють собі того йогурта. Бо кажуть, що ти не ділися, що ти не пригощаєш нас, що ти типу, про тих питаються батьки, типу, про тих своїх лише підписників думаєш. Вообще-то я взагалі ти ні про кого не думаю. Ну, типу, як так, як ми про їду говоримо, бо я лише просто їм. І даю оцінку, а якби я думав про вас, я би що міг зробити? Я би кликав вас у свої відео. І ми би разом, ну хоча б з двома-трьома моїми підписниками, ці вас пригощав, і кожен без вас давав би оцінку. Це би був реально кращий контент, ніж я один. Ну я дам одну оцінку, другий підписник другу, третій, четвертий. Ну десь около нас разом 5 могло би бути у відео. Тому класна би була ідея, але пишіть як вам. Тому була би непогана ідея, але на жаль, щось тільки я один, та. Ну, тому виходить, що тільки я один, це все їм. Ну, добре, тому їм і лишили. Щоб не я один. Так, добре, поставимо 9 балів. Він, коротше, сьогодні, цей стоматолог, мені просто почистив зуби. Ну, як почистив? У середині почистив. То я думаю, він вже до кінця. Мені ще вибило, блін... Пару днів назад відео, як вони, типа, роблять, як розпався зуб, як вони його складають, ну, типа, ці всі штуки, і роблять його, що навіть незамітно, що він випадав, та. Типа, всякими там гелями мені вибило, типа, тіктоківське відео, але я думаю, що це буде сьогодні. Я такий дивлюся, бо там було зеркало, що я бачу, думаю, коли вони вже то все почнуть, як то я сказав, все те... ну, туди, заливати і та, аби получився зуб. Бо вони просто почистили, я намучився. Але, слава Богу, не боліло, хоча мене так трясло, що зараз заболить, бо того, що укол він, да, укол все-таки протримав. Але мене так, знаєте, тако трясло, думаю, а вдруг зараз заболить, ось-ось має заболіти. І, слава Богу, не заболіло. Добре, друзі, робимо так. Це на YouTube Shorts, зрозуміли, народ, а оце... Тобто зараз. Поїхали. Все, друзі, будемо прощатися. Про батьків не забуваємо. Так, батьки – це головне. Тому треба залишити, нехай вип'ють. Так, добре. Буде нам цього на YouTube Short. Чекайте.
Тепер точно буде. З вами був Денис Дружній. Всіх дякую за перегляд цього відео. Поставте то, що при можливості можете поставити. Можете 5 поставити лайків, можете 10, як вам завгодно. Прем'єра, до речі, буде на це відео. Або 15-15, коротше, як вам угодно. Виходить, пишіть і лайкайте. Списую YouTube, не хвилюйтесь. Пан Денис Френдлі все закриє. Добре, і прокоментуйте. З вами був, знаєте, хто? Всім кажу пока-пока. Може, завтра щось вас чекає цікаве з Франківська. Може, і не чекає. Пока! Бувайте! Йо!